Привіт, ультраси! Нарешті через місяць війни у мене з'явилася можливість зайнятися музикою. Я роблю це разом зі своїм американським другом The Bone Cracker, якого ви можете знати по кліпу Put Down Putin. Ну, а також можете знати його як Андрія Арнаутова, художнього і музичного керівника HZV All Stars Band. Коротше, ми з ними зараз ліпимо новий трек, і коли ми його зліпимо, ми надішлемо його в Вишгород до Вови Пахалюка, і він там наспіває свій неперевершений вокал. Не дивлячись на місяць війни, я не розучився грати на відключених клавішах. Форму тримаєш. Форму тримаю, так. Да. Коротше, скоро буде нова музика.